на канікулах, і хто знаходиться вдома, а в Полтаві, в Полтавській громаді безпосередньо знаходиться декілька шкільних таборів, і діти, ми всі можемо бачити, вони їх відвідують, і різноманітні екскурсії та інше. Відносно завершеного навчального року, який проходив у 23-24, у нас є, в принципі, очікувані результати, і ми здійснюємо освітній процес по всіх напрямках, і дошкільна освіта, і загальна середня освіта, і інклюзивна освіта, і вища освіта. На цих моментах буде наголошено сьогоднішній брифінг. І так, у 23-24 навчальному році у нас в області є 584 заклади дошкільної освіти, і в них здійснюється навчання заочною, змішаною та дистанційною формою навчання. Заочною – це 448 заклади дошкільної освіти, це складає приблизно 77%. За змішаною 73 таких закладів дошкільної освіти, і це 13%. І дистанційно майже 10%, 63 таких закладів. Цей показник збільшився відносно очної форми навчання за рахунок того, що було обладнано частина, значна частина укриттів у зазначених закладах. І загалом майже 32 тисячі дітей навчаються у таких закладах освіти. З них це 1959 внутрішньо переміщених осіб. Навчальний процес і виховний забезпечує 4,5 тисячі педагогічних працівників, і з них працевлаштовано 87 ВПО. Загальна середня освіта в області здійснюється 503 навчальні заклади. І також тут у нас по всіх формах навчання і очна форма, і змішана, і дистанційна. Очна форма – це 304 навчальних заклади, тобто 60%. Змішана – 181 навчальний заклад, 36%. І дистанційна – це 18 закладів загальної середньої освіти, тобто 4%. Чисельність здобувачів освіти становить 135 700 осіб. Із них ВПО – 6746. Хочеться зазначити, що у нас забезпечує навчальний процес 14 114 педагогічних працівників. З них ВПО 136. В області діє 96 опорних закладів, 69 філій, де охоплено навчанням 37 213 учнів. Щодо інклюзивної освіти, у нас функціонують 33 інклюзивні ресурсні центри, і на обліку перебуває майже 5 тисяч дітей з особливими потребами від 2 до 18 років. На протязі навчального року проведено 2,7 тисячі комплексних психологічних оцінок розвитку дитини, і налічується 474 заклади освіти з інклюзивним навчанням, де в інклюзивних групах навчається 2401 дитина.